Продовжимо обговорення політичних підсумків тижня. Тепер з Альоною Шкрум, представницею «Батьківщини», та політичним експертом Володимиром Фесенком. Добрий вечір вам. Дякую, що прийшли, що знайшли час. Ну, питання перше таке заради цікавості. Як вам цей тиждень, як ви вважаєте, далі буде ще скандальніше та конфліктніше, Альона? Це напряму залежить від інтелектуальних здібностей і можливостей фракції «Слуги народу» чути українських громадян і чути хоч трошки опозицію. Ну, галасно було цього тижня навпаки, мені здається, не лише через «Слуг народу». Пане Володимире, ну, ваше враження від тижня? Скандальність – це невід'ємна риса цієї Верховної Ради, це вже помітна. Щодо конфліктності, я думаю, будуть спалахи конфліктів. Зараз земельна реформа, думаю, в другому читанні теж будуть такі серйозні, гострі конфлікти. Ну і я думаю, коли будуть продовжувати закон про особливості місцевого самоврядування в ОРДЛО, теж пристрасті будуть. Зрозуміло. Альона, ваша фракція оголосила про перехід в опозицію. Це означає, що ви тепер взагалі в глухій опозиції, не будете жодним голосом ніколи підтримувати «Слуг народу»? Чи все ж таки можливі голосування за вашою підтримкою? Ну, друзі, ви ж пам'ятаєте, ми сказали на самому початку, що ми не є фракцією більшості, але ми будемо підтримувати президента, будемо намагатися донести президенту наші позиції. Там я вам казала не один раз, що Юлія Володимирівна передала і закон про зниження ціни на газ, і інші законопроекти. Ми намагалися достучатися, скажімо так. Ну, на жаль, нас не почули, і для нас все-таки перше голосування земельної реформи в цьому вигляді, ну, це є абсолютно неприйнятне до всього того, про що ми з президентом говорили, особливо без референдуму, без його першого законопроекту, який він обіцяв, про народовладдя і референдум. Тому так, ми перейшли в опозицію, але точно не до українських громадян. Ми вже сьогодні підтримували закони, які були правильними, і які ми можемо підтримувати для розвитку країни. Таких, на жаль, дуже мало зараз в парламенті. Пане Володимире, як ви вважаєте, ваш прогноз, як вплине на фракцію «Слуга народу» то сьогоднішнє вигнання двох депутатів, це присмирить, так би, інших, хто залишився у «Слугах народу», чи навпаки, там роз'ятрить якісь рани та підігріє внутрішні конфлікти? І як тепер вибиратися з цих звинувачень, які оприлюднили Скороход та Поляков про нібито виплату зарплату в конвертах народним депутатам? Ну, про зарплату в конвертах вже були публікації, звинувачення. Я не думаю, що це якось посилить критичну ситуацію. Щодо ситуації в самій фракції. Думаю, що емоційна на зростання напруги певної всередині фракції – це вплине. Але якщо не реагувати на відверті такі розкольницькі дії, на фрондерство всередині фракції, то ситуація тільки погіршувалась. І от головне, що Зеленському вдалося от якраз на цьому тижні і консолідувати, і мобілізувати фракцію. Я думаю, що будуть діяти не тільки батогом. Будуть більше розмовляти, шукати якісь консенсусні рішення у фракції. Так що поки, я думаю, їм вдасться утримувати якусь. Але найбільш дієвим пряником може бути все ж таки конверт, погодьтеся. Ну, це дуже делікатна тема. Чесно, ну ходять конверти по Верховній Раді? По Верховній Раді вони точно не ходять. Ну, але... Ну, ви там чуєте, можливо, в якихось фракціях все ж таки доплачують депутату. Ну, колеги, я можу сказати, що будучи в «Батьківщині» 6 років, я жодного разу не отримала ніяких доплат від «Батьківщини» в конвертах. Ви з таким сумом зараз про це говорите, пані Альона. Вибачте, звичайно. Вибачте. Точно, ну, там, точно були голосування в минулій раді, коли люди казали, що ми ніколи не будемо голосувати за бюджет, потім голосували за бюджет, і потім у них на округах з'являлися мільйони гривень. Тобто такі речі були. Пожежні машини з'являлися. Ці бюджетні ночі, вони були дуже цікавими, коли люди за півгодини до голосування у прямому ефірі на ток-шоу били себе в груди, кричали «землю будемо їсти» і вилами голосувати проти бюджету. Все ж таки, ваша поведінка в опозиції, як ви будете діяти під час розгляду у другому читанні закону про землю? І якщо він все ж таки буде ухвалений без ваших правок, без вашої участі, якими будуть ваші дії? Ну, я, можливо, залишаюся оптимістом, тому що, мені здається, це неможливо. Та версія, яка була прийнята, вона дуже погана. Вона протирічить тому, що пообіцяв президент, да? І більшість людей голосували зі «Слуги народу», в тому числі тому, що повірили президенту, що будуть кардинальні правки, що не буде розпродажу землі іноземцям, що не буде 210 тисяч гектарів в одні руки. Ну, там є абсолютно страшні речі для країни, тому, мені здається, українці не допустять такого другого читання. Тут навіть питання не стільки до нас, ми зробимо все, що зможемо. Але українці не допустять. На сьогодні вже нам телефонують і малі, і середні фермери, і селяни, і ті, хто взагалі розуміють, що це може означати для України. І як мінімум, ми будемо всіма силами покращувати. Тобто ви пророкуєте великі акції протесту, і що своє слово скаже голос вулиці? Я
дуже хотіла б, щоб були конструктивні, конструктивні дискусії, щоб ми прибирали 200 тисяч гектарів в одні руки, бо це не вистачить землі навіть тим депутатам, які проголосували. Це всього 200 людей в країні будуть мати всю землю. Пане Володимире, а ви допускаєте такий варіант розвитку подій, що Верховна Рада бере і провалює друге читання закону про землю? І що тоді робити? І якими можуть бути наслідки такого сценарію? Ну, ризики такі існують, безумовно. Але я от по базовому законопроекту по аграрній реформі, по земельній реформі, я схиляюсь до того, що, скоріше за все, його проголосують. Чому? Тому що є певні резерви з голосом. Якщо з голосом попрацюють, підуть на певні поступки, плюс будуть працювати не тільки від президента. Я знаю, що інвестори закордонні, представники міжнародних організацій, будуть працювати з тим же голосом, тому що там представники ліберальних політичних кіл. Тому шанси є і на ухвалення, навіть їх трохи більше, але все рівно не автоматично. І ще одна ситуація – рейтинги. От я думаю, що зараз побачимо дані соціології, і от на президента, на його команду це теж буде впливати. Можливо, вони підуть на поступку. І вони можуть підкоректувати поведінку. Да, я думаю, що, от, наприклад, не 200 тисяч гектарів одні руки, а зменшать цю суму. Тобто на певні поступки вони можуть піти. Зрозуміло. Бюджет наступного року ухвалили, рекордне ухвалення в цьому році і рано, і не вночі. Як ви його оцінюєте, пані Лю? Я не бачу майже в ньому різниці, вибачте, з попереднім бюджетом пана Гройсмана. Реально нам казали і обіцяли, що от перше читання бюджету – це те, що готував уряд Гройсмана, друге читання буде те, що обіцяв президент. Да? Буде величезна підтримка інвестицій, буде величезна підтримка туризму і бізнесу. От я не бачу в цьому бюджеті головного, я не бачу насправді цієї людиноцентристської політики, про яку нам казав президент. Ну, не збільшені пенсії, не збільшені зарплати, не зменшені тарифи, хоча законопроект Юлії Володимирівні на комітеті сприймали. Що з тарифами? Зараз народ дуже наляканий тим, що ходять чутки, що з 1 січня тарифи зростуть дуже суттєво. Цього місяця вони виросли на 14% на газ, так? А що буде після Нового року? Ви щось... Я вам скажу таку річ. Юлія Володимирівна подала досить давно закон про якраз передачу українського газу населенню, який зменшить тарифи. І цей законопроект на профільному комітеті вчора чи позавчора підтримали. Ви взяли дуже багато від Юлії Володимирівни і почалися, зокрема, не відповідати на питання. Це дуже цікава історія, яку ще не казали, мені здається, публічно. Підтримали слуги, да? А потім, ну, і цей законопроект допоміг би насправді з тарифами. А потім один зі слуг, який підтримав, написав, що, ви знаєте, я помилився, я відкликаю свій голос. І цей законопроект знову не прийнятий. Тобто є кроки, які можна зробити, але якщо уряд на ці кроки не піде і буде той бюджет, який є, то так наш очікує підвищення тарифів. Пане Володимире, місія МВФ, яка приїхала до Києва, чого нам чекати? Ну буде транш цього разу чи ні? Дивіться, як ми їх задобрили вже. І бюджет під, як не під ялинку, а під місію. Закон про землю в першому читанні, ну там не миттям, так катанням зібрали ті 240 голосів. МВФ буде задоволений, гроші дадуть? Ну, як подейкують деякі експерти, тут є ще тема Коломойського і прихована тема Приватбанку. От якщо тут знайдуть певне порозуміння, то, в принципі, в інтересах обох сторін домовитись. Тут головне, от чому немає підвищення соціальних стандартів, пік виплат по зовнішніх боргах. І в цьому році, і наступному, це обмежує можливості. Але це і стимул продовжити співпрацю з МВФ.